Привіт, я Олег Криштопа і це історія для дорослих. Діти, не дивіться, зараз буде про секс. Сьогодні поговоримо не про звичайний секс, а про секс шпигунський. Завдяки кіноепопеї про Джеймса Бонда ми уявляємо собі роботу шпигуна як нескінченні перегони на розкішних авто по чудових містах та великосвітські вечірки з вишуканим алкоголем. Dry martini. Oui, monsieur. Wait. Three measures of Gordon's, one of vodka, half a measure of quinoa lily. Shake it over rice and then add a thin slice of lemon peel. Yes. Ну і неодмінно багато сексу з найекзотичнішими красунями. Привет, я Лена Головач. Что ж, Головач Лена, хотите секса сейчас или может позже? Але насправді, як ми вже точно знаємо, шпигуни займаються зовсім не цим. Там є знаменитий собор, Соловберезький собор. Він знаменит своїм шпилем 123-метровим. Були, звичайно, суперсексуальні суперагентки на зразок тієї ж мати Харі. Але жінки-розвідниці і шпигунська тактика під назвою «Медова пастка» – це окрема історія, яку ми обов'язково колись розкажемо. Зараз же зупинимося на розвідниках-чоловіках з їхніми шпілями. І вирішили завершити це діло 4-го числа. Завершити це діло – це яке діло? Несподівано для себе ми виявили, що був один розвідник, для якого усі найкрутіші витівки Джеймса Бонда як дитяча длубанина в носі, а кіношні вечірки – тоскна тінь гримучих паті нашого львів'янина. Саме так, один із найуспішніших шпигунів в історії – наш земляк. Син львівського інженера вів життя гульвіса-аристократа. Його любив цілий гарем неймовірних красунь з вищого світу. А ще він здобував найбільші таємниці і водив за ніс три найпотужніші розвідки світу. Але про все за чергою. Рід нашого сьогоднішнього героя походив зі збіднілих польських шляхтичів гербу Налинч з Немирівщини, нинішня Вінницька область. Значення герба з рогами і дівчиною наразі нас не дуже цікавить, але назву – Налинч – запам'ятаємо. Народився він у грудні 1896-го у Львові, як тут кажуть, ще за бабці Австрії. Звали його Єжик Саверій Францішек Сосновський, але сам він себе називав простіше – Юрик. Жив у батьківському будинку по вулиці Потоцького, нині генерала Чупринки. Ледве встиг закінчити гімназію, як почалася Перша світова. До війська пішов добровольцем в улани. Воював проти росіян, здобув 6 орденів і медалей. Освоїв ще 3, як зараз кажуть, військово-облікові спеціальності – кулеметника, пілота і повітряного розвідника. Долетів аж до Одеси у складі австрійських військ за Брестською угодою з УНР. Святушці, яка це як город у Чорного моря. Після розпаду австрійської армії пішов до польської. Воював проти більшовиків. У 1920-му визволяв від них Київ. Серед цих уланів на параді Хрещатиком проїхав і наш Юрик. Каштани, каштани, каштани. Після відступу обороняв Замостя разом із українською дивізією Марка Безручка. Взяв участь у контрнаступі і розгромі кінної армії Семена Будьонного. Знову здобув цілий жмут нагород. Серед них найвищий орден Речі Посполитої. Ось такий от хрест
Віртуті Мілітарі. Після відбиття навали більшовиків польський лідер Йозеф Пілсудський розпочав свою маловідому і достатньо ганебну війну проти братньої Литви. Чому ганебну? Бо визнавши кордони сусідів, які самі щойно визволились під російської окупації, влаштував там свою ДНР з мазуркою і уланами. Пілсудський діяв доволі грубо. Він імітував повстання однієї з своїх власних дивізій. Та, начебто самовільно, захопила Вільнюс і навколишні землі і проголосила там нову державу, так звану Республіку Серединної Литви. Та проіснувала 2 роки, а потім, після референдуму, звичайно ж, попросилася до складу Польщі. І тут нічого нового ми не бачимо. Тому міжвоєнною столицею Литви став Каунас. А ще задля помсти підступним полякам литовська влада єдиною у світі на державному рівні підтримувала організацію українських націоналістів. Але повернімося до нашого Юрка, тобто Юрика. Він теж був у Вільнюсі, але вже не як солдат, а як розвідник. Чим займався – невідомо. Але напевно успішно, раз гібридна операція закінчилася так вдало. Справа в тому, що поети различними стихами нам об'ясняли світ. Ну основна задача. В тому состоїть, щоб світ цей переділили шпіони. Саме з цього часу ротмістр кавалерії Юрик Сосновський і подався в шпіони. У армії не прижився, бо відбив наречену свого командира полку Роммеля. Якщо хтось подумав, що це про Ервіна Роммеля, лиса пустелі, то ні, це інший Роммель. Наш он який лисий і з вусами, і звати його Юліуш. Але цей Роммель теж розлютився, тож Юрку довелося переводитися подалі від конкурента, а саме в 2-й розвідувальний відділ польського генштабу, так звану «двійку». Офіційно він взагалі демобілізувався і зайнявся кінним спортом. Брав участь у перегонах у Парижі і Берліні, тренував польську олімпійську команду, обрав нове ім'я на німецький лад, бо з польським могли бути проблеми. Грзегорз Брзенчиш-Чикєвіч. Брзенчиш-Чикєвіч. Grzegorz. Brzęczyszczykiewicz. Юрик обрав собі псевдонім досить піжонський – Георг Ріттер фон Наленч за назвою родинного герба. Під виглядом аристократа-спортсмена добре засвітився в Європі, потім остаточно переїхав до Берліна, де приступив до розвідувальної роботи. Мета була найблагородніша – дізнатись, чи не готує Німеччина нову війну. Грошей на це польський генштаб не шкодував, тож жити шпигунська сім'я мала просто у розкоші. Тільки коли робота почалась, Юркова жінка одразу його кинула, бо той взявся вербувати агентуру не серед офіцерів і генералів, а серед їхніх дружин, коханок і секретарок. Ну, як вербувати? Та так само, як здобув дружину. Зніми їх. Першою перед галантним Ріттером, німецькою дослівно «лицарем», не встояла баронеса Беніта фон Фалькенгайн, невістка начальника німецького генштабу. Другою стала Ірен фон Єна, донька генерала і працівниця бюджетного відділу Міністерства оборони. Вона ненавиділа поляків, тож спочатку Юрик представився їй британським журналістом Джорджем Грейвзом. Але потім дівчина так закохалася, що прийняла все. Нама у твого нами. Грзегорз Брзенчиш-Чикєвіч. Дівчата були подругами і знали про стосунки одна одної, проте чомусь із цим мирилися. Сосновський же був з ними абсолютно чесним і розповів, що вони тепер агенти польської розвідки. Про це написав у мемуарах начальник нацистської розвідки Вальтер Шелленберг. Люди старшого покоління, такого я обманюю, люди мого покоління пам'ятають його з серіалу про Штірліца. Господина Мюллера привітає господин Шелленберг. Чи вас більше устраює містер? Так от, Шелленберг написав. Він розповів їм про справжню мету свого завдання і повідомив, що якщо не справиться, його понизять і відправлять в піхоту. Сосновський досяг своєї мети, вміло спекулюючи на почуттях дівчат. Жодна з них не хотіла втратити коханого. Мало того, вони ще й привозили до нього нових подруг. Ренату фон Нацмер з армійської інспекції, якою керував творець німецьких танкових військ Гайнц Гудеріан. Її Юрик теж спочатку представився англійським журналістом-розслідувачем. Потім у
його агентурному списку з'явилася ще Лотта фон Лемель, Гізель Мальхіус і Ізабелла фон Таушер, теж з Міністерства оборони. Цікаво, що Юрик не змушував дівчат зраджувати батьківщину. Навпаки, він казав їм, що розслідує діяльність московської агентури в Німеччині, яка звідси хоче розпочати чергову світову війну. І це виявилося правдою. Та ще й якою. Дівчата у своїх корсетах, щоб не пом'яти, виносили йому з роботи документи. Він ті корсети знімав, а потім після всього документи фотографував і віддавав назад, щоб не попалили. А у тих документах про таємні німецькі полігони в Радянському Союзі, де Гудеріан з поплічниками вчилися вести маневрену війну. А ще туди їздили військові льотчики і розробники хімічної зброї. Більшовики ж таємно бували в Німеччині. Зі стенограм Юрик дізнався про візит до Берліна радянського начальника Генштабу, маршала Тухачевського. І що він, від'їжджаючи, оголосив тост. За нашу наступну зустріч уже незабаром, наприклад, у Варшаві. Ну і на додачу Юрик здобув нечувану річ – повний план бойового розгортання німецької армії у випадку війни з Польщею. Тут було все те, що потім сталося у 1939-му – швидкий наступ кількома колонами на Варшаву і кількамісячна пасивна оборона на Заході. Згодом, уже після війни, історики визнають так званий гарем Сосновського найефективнішою агентурною мережею в Німеччині. Крім того, вона була ще й найдорожчою, з'їла більше мільйона марок, половину бюджету польської розвідки. Пілсудський, який знав Юрика особисто, був у захваті від його роботи. Але потім старого маршала на певний час усунули від влади, і почалася якась нездорова хуйня. Ще німа хуйня. Юрик вимагав за здобуті сенсаційні документи додаткових гонорарів, але польська розвідка раптом почала сумніватися і грошей не дала. Все тому, що раніше купила за 10 тисяч доларів підробні німецькі плани у якогось шахрая на прізвисько Шрек. Мі? Потім Юрику почали урізати фінансування, а Агентес назвали фікцією. Мовляв, Юрик вимагає з центру грошей на неіснуючих людей і торгує фальшивками. А йому гроші були вкрай потрібні, бо на них він давав пишні бали, куди приходили цікаві для розвідки люди. А ще підкуповував агентів своєї статі, на яких чари ротмістра не діяли. Наприклад, Гюнтера Рудлофа. Той був офіцером німецької контррозвідки і мав завдання стежити за Юрком. Але програвся в карти і потребував грошей. Тому радо сам став польським агентом, щоб і далі мати що програвати. Але часи змінювалися. До влади у Німеччині прийшли нацисти. І за Юрком почала полювати не тільки армійська контррозвідка, але і новостворене Гестапо. Звідти почали засилати агентес. У звітах Сосновський назвав їх Фрау фон Бокельман і Фройлян де Камп. І він їх перевербував. Ну, як перевербував? Пограємось. Так, сер. Потім до нього підіслали ще одну агентку – угорську акторку і танцівницю Леа Ніяко. Та сама попередила, що працює на Гестапо, бо немає виходу. Але він її все одно перевербував. Чому? Ну, бо як таку не завербуєш? Але загалом вся конструкція мережі з коханок почала тріщати. Ревнива графиня Анналіза фон Бахольц дала інтерв'ю берлінським газетам, де назвала Юрка вкрай підозрілим іноземцем. А випадкова коханка, молода баронеса Ксенія фон Гойер, погодилася сама шпигувати за шпигуном. Остаточний компромат гестапівці здобули не через жінок, а через фальшивого агента французьких спецслужб, з яким Сосновський радо поділився інформацією. Хуйня, хуйня. Це був уже 1934-й, 9-й рік його роботи в Берліні. Юрик розумів, що крах неминучий, а польський штаб веде себе дивно. Тому Сосновський почав розсилати копії своїх здобутків союзникам – французам і британцям. А щоб здобути суспільний резонанс, окремі сенсаційні шматки опублікував в пресі. Саме так, як зараз іноді змушені робити українські волонтери. Взагалі нічого не повинно мінятися. Зрештою, Юрик відіслав до Польщі агентів забезпечення і ще одну, досі незгадану дівчину – зв'язкову Муру Рунге. Сам затримався лише на добу, бо влаштував чергову грандіозну вечірку. Для неї орендував не що-небудь, а великий зал берлінської опери. Туди запросив не тільки знаті артистів, але й знайомих офіцерів армії та розвідки. Але нестримний львів'янин уже дістав гестапо настільки, що загребли геть усіх.
Більшість гостей були випадковими, але попались і кілька агентес. Юрка і Ірен фон Єна засудили до довічного, а баронесу фон Фалькенгайн і Ренату фон Нацмер до страти диким способом – відрубуванням голови. Не допомогли ні спроби Сосновського заочно одружитись з баронесою, щоб зробити її іноземкою, ні прохання про помилування на ім'я Гітлера. Незабаром Сосновського обміняли на спійманого німецького шпигуна. Але в Польщі на нього чекала не нагорода, а тюрма. Більше року тривало слідство, ще рік – судовий процес. Протести, голодування і спроба самогубства не допомогли, бо, як казав про тодішню Польщу сам Пілсудський, «Народ вспанялий, кілько люди курви». Юрка звинуватили у розбазарюванні держкоштів і постачанні фальшивої інформації, а потім бахнула війна. І все відбулося точнісінько так, як він попереджав. Блискавичне німецьке вторгнення у співпраці з Москвою і дивна війна на Заході. Однак він про це не дізнався, бо помер. А помирав Юрик так, як і кохав. Багато і часто. Польські конвоїри вивезли його з Варшави у напрямку Румунії, але під Яремчем застрелили. Про це доповіли керівництву. Але розстріляного Сосновського підібрали гуцули і віднесли до лікарні, бо він був ще живий. Його знайшли НКВД-сти і відвезли до Москви, потім до Саратова. Там він оголосив голодування і помер 16 травня 42-го, написали російські історики. Ні, 26 травня уточнили в МЗС РФ на запит Польщі у 98-му. Та нічого він не помер, запевнила радянська розвідниця Зоя Воскресенська, яка допитувала Юрка на Луб'янці. Красива була жінка. Ось вона на фото зі своєю наставницею Олександрою Колонтай під виглядом радянської дипломатки у Швеції. Сосновського вона побачила таким. Це був ас другого розвідвідділу польського генштабу. Наглядач привів його з внутрішньої тюрми. Високий на зріст, спортивної статури, чоловік років під 40 з вишуканими манерами. Навіть казенний вафельний рушничок взяв і з шиком пов'язав собі на шиї. Зоя пише, Юрик зрозумів, що тепер у них спільний ворог – нацизм, і передав їй кількох своїх вцілілих агенток у Берліні. Сам вербував поляків для НКВС. Потім вступив до польського війська і загинув при штурмі Варшави у 44-му. Не просто загинув, а був позрадницьки розстріляний армією Крайовою, уточнює у своєму щоденнику перший голова КГБ Іван Сіров. Та ні, не армією Крайовою, а Хрущовим. У 45-му раптом видає начальник управління розвідки НКВД Павло Судоплатов. Так, стоп. Це все кадебісти і російське МЗС. Підстав їм вірити – нуль. Тим більше, коли вони настільки суперечать одне одному. Ми пошукали інші джерела. І знайшли таке. Польський генерал Мечислав Борута Спегович побував на Луб'янці, але вирвався на захід. Пригадував, бачив Юрика в тюрмі. Той сам попередив, що вдає співпрацю з НКВС. І закликав Мечислава не здаватись. Це вже зовсім інша історія, правда? Потрапив до НКВД, вдав співпрацю, в процесі загинув. Але і це було б надто просто для нашого героя. Уже завершуючи підготовку цього блогу, ми натрапили на мемуари польського дипломата Яна Дрогойовського. Той пише, що у кінці війни Сосновського бачили в Берліні, а звідти він подався на захід, далі дослівно. Я сподівався зустріти його в Ефіопії або, наприклад, у Болівії. Та досі, однак, ще не стикався з цим персонажем, який наче вийшов з кінофільму. З кінофільму, безперечно, зі страшенно закрученого шпигунського трилеру з елементами еротики, багатьма елементами еротики. Але справжній його сценарій ми прочитаємо лише коли увірвемося до архівів ФСБ. Або якийсь Юрик зі Львова перевербує там усіх секретарок і вивезе усі таємниці. Коментуйте це відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі за тиждень!